Від сьогодні в Україні запрацював новий порядок контролю якості харчів і кормів. Як це позначиться на якості продуктів і що чекає на виробників і продавців? Про це нині у темі дня говоримо з начальником відділу державного контролю головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Михайлом Булкою та Іваном Рудиком, народним депутатом другого скликання, а нині головою управління ПАТ «Проскурів». У структурі цього товариства значну роль відіграє саме виробництво м'яса і молока. Вітаю вас, панове. Вітаю вас, Даш. А в студії для вас наживо працюють ведуча Олена Киміняш, на мову жестів перекладає Ольга Рибак. Долучайтеся до розмови і вже починаємо. Отож, від сьогодні набув чинності закон про державний контроль за дотриманням законодавства про харчові продукти, корми, побічні продукти тваринного походження, здоров'я та благополуччя тварин. Відтепер контроль за усім цим здійснюватиме лише Держпродспоживслужба? Так. У законі йдеться про безпеку і людей, і тварин, але ми сьогодні в основному говоритимемо про людей. Тож, до кого передусім прийдете з перевірками, Михайле Дмитровичу? Досить гарне запитання. Я відповім, що кардинально нічого не зміниться щодо планування перевірок. Перевірки вже заплановані на початку року. Вони знаходяться в формі плану на сайті Головного управління Держпродспоживслужби в рубриці «Діяльність», графа «Плани державного контролю». Там розміщено назву суб'єкта господарювання, код ЄДРПУО, дату, коли це все відбудеться, і термін проведення перевірки, і відповідно сферу, в якій буде здійснюватися перевірка, якщо це безпека харчових продуктів, чи ветеринарна медицина, чи захист прав споживачів. Тобто це вже все заплановано, і з вступом закону в силу окремого якогось чи доповнення щодо планування не буде. Але ж в першу чергу до кого будете приходити? Є якась градація, якась пріоритетність? Планові перевірки будуть здійснюватися відповідно плану. Є ще позапланові заходи, ну це за зверненням громадян, фізичних осіб, при зверненні самого суб'єкта господарювання, чи виконання, перевірка виконання вимог припису. Тобто план здійснення державного контролю є, але перевірятимете без попередження, чи все ж таки будете попереджати? Ну це вже ми починаємо в деякій мірі говорити про закон і про його ключові моменти. Я назвав би декілька таких ключових моментів даного закону, що дійсно, що зміниться? До суб'єкта господарювання будемо йти тепер без попередження. Раніше це було попередження за 10 днів, тепер цього не буде. Так що, щоб це не було якоюсь дивиною, попереджень таких не буде. Власне, попередження вже відбулося. Воно відбулося. Маєте на увазі поза планову перевірку, так? Ні. Це планові перевірки. Вибачте, я вас призупиню, тому що маємо дзвінок. Зараз послухаємо глядача, а тоді продовжимо. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора вам. Слухаємо вас. Я хочу задати питання таких гостів. Як всі ми знаємо, до чого приведуть ці перевірки? Від ваших перевірок будуть страдати тільки малий-малий бізнес. Я вам хочу сказати, що великі суб'єкти господарювання, як афішировались на висоті, так і будуть. Чи я неправильно так розумію? Це, мабуть, ми всі це розуміємо. Дякуємо вам за запитання. В першу чергу це до вас, Михайле Дмитровичу. Що ви скажете? Хочу запевнити, що перевірки до малого бізнесу в цьому році практично ніхто не дійде. Чого? Тому що вони не заплановані. Так як до моменту планування керувалися законом про основні засади здійснення державного контролю за суб'єктами господарювання. Малий бізнес, ці суб'єкти господарювання, які відносяться до незначного ступеню ризику, перевіряються один раз в 5 років, всього-навсього. Тобто такі об'єкти, вони практично не заплановані. З вступом в силу закону це вже буде відбуватися планування на 2019 рік. От. І, ну повірте, ми мусимо прийти до всіх операторів ринку, які займаються виробництвом, переробкою, зберіганням харчових продуктів. Ми хочемо споживати всі безпечний харчовий продукт. Іване Леонтійовичу, ви свого часу у Верховній Раді теж писали закони. А нині, як виробник, скажіть, чого очікуєте від нового закону? Перш за все, добрий вечір. Я дуже радий, що запросили.
Це занадто актуальна тема і не тільки для фізичних осіб, не тільки для малого, середнього бізнесу, не тільки для до великих, як телеглядачі кажуть, виробників і продавців. Це повинно бути. Порядок повинен бути в державі, порядок повинен бути в кожному місті, в селі, в господарстві. Ну, перш за все, порядок повинен бути в нас, в душах. І я вам скажу, які б закони не писались, як би вони не приймались, якщо немає совісті, честі, в провіряючого, ніякий закон цьому не допоможе. І так само я хотів би звернути... Але, напевно, і виробника теж мова має бути йде, совісті. Мова йде, ще раз кажу, мова йде про кожного з нас. Так. А виробники – це ті самі люди, це та сама зарплата. Продавці – ті самі люди, та сама зарплата. Але там, де є чесний керівник підприємства, має честь і немає хамства, то там більш-менш є порядок. Там, де є провіряючий і має честь, і не хоче відбити гроші, бо батько купив йому посаду, то теж все в порядку. До нас теж приїжджають, приходять різні провіряючі. Я хочу підтримати Дмитровича. Я йшов на передачу, я бачу, в яких підприємствах ви вже маєте в цьому році робити провірку. Я бачу сроки. Це нормально, ми будемо готові. Це все нормально. Але що я хочу звернути увагу? Треба бути нам, виробникам, продавцям, керівникам і споживачам просто порядними, чесними людьми. І фаховими, напевно, і якщо фаховими стосується перевірок. Скажіть, будь ласка, Михайле Дмитровичу, от стосовно фаховості, 3 роки фактично був мораторій і не здійснювались перевірки. Тепер вони починаються. Чи вистачає у вас інспекторів і насправді наскільки вони фахові? Ну, інспекторського складу є в достатній кількості. І повірте мені, якщо не відбувався, був мораторій і перевірки не відбувалися, то інспектори набували певних знань. От, проводилися семінари за сприянням європейських партнерів. Це було фінансування Європейським Союзом. Інспектора вчилися по різних темах. І це були півторарічні навчання, ще продовження цих навчань. От. Тобто інспектора, я можу запевнити, досить фахові і освічені. От стосовно очікувань від виробників, ми почали спілкуватися вже з Іваном Леонтьєвичем, а також поспілкувалися з іншими представниками переробних підприємств і продовольчого ринку. Будемо долучати їх до розмови протягом нашого ефіру. А почнемо зі співвласниці мережі буличних кондитерських Олени Білявець. Давайте послухаємо. Для нас особисто великих змін не відбудеться, і паніки підприємство сьогодні не відчуває, тому що воно підготовлене до такого формату, скажімо, перевірок. Да? З 2013 року ми впроваджуємо систему якості ISO 9001 і систему безпеки продукту 22000. От, всі процеси в нас відрегульовані, контролюються, критичні точки контролюються. Тому, можливо, щось потрібно буде зараз на щось звернути увагу, підтягнути, але, ну, чесно кажучи, це такий щоденна рутинна робота, з якою ми працюємо. Тому такий закон в паніки не викликає у нас. І надійшов ще один телефонний дзвінок. Послухаємо глядача і продовжимо. Добрий вечір, на звідси і слухаємо вас. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Добрий вечір, слухаємо. Це запитання до пана Рудика. До пана Рудика. Дуже ви гарно говорите, вірно все, але в мене, я живу по Свободі 1А. То запитання, коли ви зі свого магазину зробите щось толкове, і доки там ці п'яниці мають нам під під'їздами валятися, це ж ваш магазин? Дайте відповідь, будь ласка. Все, дякуємо. Так, да, це ви кажете правду, але, на жаль, магазин це не наш, він відданий в оренду. Ми сьогодні розриваємо контракт з орендаторами, це львівські. І будемо робити там реконструкцію. І я думаю, що до осені ми побачимо там красивий і хороший об'єкт.
Дякую вам за відповідь. А стосовно коментаря, який ми чули від співвласниці мережі булочних, вона згадувала про відповідність систем якості і безпеки. Ви ж будете звертати на ці системи увагу. А ще на яких важливих моментах будете акцентуватись під час перевірок? Під час перевірок будемо звертати увагу на вимоги щодо забезпечення гігієни. Гігієни персоналу, гігієни до обладнання, гігієни до виробничих потужностей. Також звертаємо увагу на надходження сировини, на супроводження її відповідними документами, на дослідження сировини і, відповідно, готової продукції. Ну, це так коротко, що я можу сказати. Тут досить багато моментів, які можна говорити. Іване Леонтійовичу, наскільки готові ваші підприємства, наскільки готові до цих перевірок? Ну, ми постійно готовились і готуємося, і будемо готувати. Знаєте, немає нетактичних, як сказано, немає нетактичних питань, є нетактичні відповіді. Про що це говорить? Ми ж держава, ми хочемо йти в Європу, ми сьогодні хочемо міняти Конституцію, ми хочемо вибрати напрямок європейський. Ми нікуди від цього не дінемося. Нам треба йти не тільки на словах, не тільки географічно бути в Європі. Нам треба, щоб безпечні були продукти. Ну не може сьогодні бути нормальним явищем. От є Дмитрович, йому кажу, не може сьогодні колбаса продаватись по 60 гривень 1 кілограм, стоїть черга сьогодні на ринку, коли м'ясо стоїть 120-130. Ну це економічно невірно, це неправильно. Значить, там заложена якийсь замінник цієї колбаси дешевої. І вона якраз вискакує, ця дешева колбаса, перед святами. А люди ж не знають цих тонкостей. І це теж правда. І вона рано чи пізно повинна закінчитись. Насправді, як в першу чергу ви плануєте покращувати якість продуктів в результаті цих перевірок? В першу чергу виробник повинен покращувати якість, і законом це передбачено, що вся відповідальність лежить на виробникові, як по безпеці харчового продукту, так і по його якості. І маркування, яке зазначено на харчовому продукті, воно повинно відповідати тому вмісту, який знаходиться всередині. А от якщо не відповідає, як ви можете виявити, що не відповідає? От прямо роблячи перевірку, це можливо? Ну, це визначають лабораторним шляхом. От, візуально ми не можемо таке встановити. Але що хочу зазначити, в цьому році вже виділені кошти, і при проведенні заходів державного контролю інспектор, маючи підозру про те, що даний продукт може нести якусь загрозу, тобто є небезпечним, має право відібрати даний вид продукту і відправити його в лабораторію на дослідження. Це буде відбуватися за кошти, які надійшли на рахунок державної установи, головного управління. От. І, відповідно, ми будемо мати результат даного дослідження. Угу. От якщо здійснюєте перевірку і дивитеся, з маркуванням все гаразд, от ви просто проходите повз, чи все ж таки, які моменти можуть викликати підозру для того, щоб ці зразки все ж таки потрапили в лабораторію? Ну, якщо маркування відповідає, то це не є підозрою. Ну, зрозуміло. Якщо інспектор виявляє відхилення при виробництві, відхилення гігієнічних норм, відхилення по документальному супроводженню сировини, чи певні інші моменти, він має право прийняти рішення. От. І за об'єктивною його підозри. Ці лабораторії є в Хмельницькому? Так, так. Є Хмельницька регіональна державна лабораторія ветеринарної медицини, яка спроможна проводити всі ці дослідження. І скільки часу відводиться на перевірку? На перевірку ви маєте захід державного контролю чи перевірку зразка продукції? Зразку продукції. От є ще направлено. Залежно, на які показники буде надісланий зразок. Це може бути від декількох днів, там, від одного там, до трьох, чи від більше 5-7 днів. Залежно від кількості показників і складності дослідження. От державним інспекторам надано доволі широкий спектр повноважень, аж до призупинення роботи підприємств. Так. А тут може виникнути, напевно, якась корупційна складова?
Ми розпочали на початку передачі, я почав говорити про суттєві зміни, які вносяться цим законом. Значить, за 10 днів не будемо попереджати. При проведенні позапланових перевірок за зверненням, тобто за скаргою, за зверненням суб'єкту, за зверненням фізичної особи, не потрібно буде отримувати дозволу центрального органу виконавчої влади, як це було до сьогодні. І ще одним таким моментом є – це відеофіксація здійснення самого інспектування. В законі прописано, що інспектор має право здійснювати фото- та відеофіксацію проведення заходу державного контролю. При цьому суб'єкт господарювання також має право проводити відеозйомку. Це зніме певні питання щодо упередженості інспектора. Все буде, зйомка буде здійснюватися безперервно. І хочу зазначити, що такі камери вже є наявні. Головним управлінням вони закуплені. Вони аналогічні камерам, які ми бачили на поліцейських. При початку заходу державного контролю камера буде включатися і до кінця записувати весь процес. Іване Леонтійовичу, ви як вважаєте, цих заходів вистачить для того, щоб не було спокуси у виробника, наприклад, домовитися якимось чином, щоб не призупиняти роботу виробництва? Ви підняли занадто делікатне і правильне, потрібне питання. В законодавстві, розмовами між людьми, в об'єктах, в суб'єктах господарювання постійно ведеться ця дискусія. І як, але сьогодні відповідальність і в одних, і в других однакова. Той, хто дає гроші або взятку, і той, хто бере, вони несуть однакову відповідальність. Тому треба про це думати всім. Я навіть хотів би ще доповнити до закону і до сказаного Михайла Дмитровича, це мова йде не тільки про виробника, це мова йде про магазин, це мова йде про продаж, це мова йде про супермаркети. Ми хіба з вами не бачимо і не знаємо, давайте ми самі собі скажемо правду, скільки ми купляємо продуктів, в яких вже сроки пройшли годності. Їх або перебивають, або ми не читаємо, або ми не уважні і не дивимося, а вдома дивимося, а вчора закінчився срок. Це теж є. Значить, там є люди, там є хтось, слідкує за цим питанням. І я ще раз хочу наголосити і використати таку можливість сьогодні в ефірі звернутись до нових виконавців або до діючих виконавців нового закону. Якщо той виконавець прийде і він буде логічно мислити, він буде ставити себе не тільки перевіряючи від імені держави, а людиною, яка була б на місці виробництва, то він може і попередити, не обов'язково сьогодні зводити штрафи, банкрутувати, він повинен і навіть і допомогти, і сказати, все це буде залежати від одної сторони, від другої. Якщо на цій стороні виробника буде людина, яка відноситься і професійно ставиться і з честю до своїх обов'язків, і ця людина прийде від імені держави перевіряти, повірте, я не думаю, що буде щось таке, чого ми не хочемо бачити і чути. От продовольчі ринки також будуть у полі зору Держпродспоживслужби, так? І ми поспілкувалися з директором міського комунального ринку Володимиром Чекманом. Давайте послухаємо. Воно, з одної сторони, правильно, але дуже великі штрафи. Тут такі люди торгують в основному села. Штрафи вони не зможуть сплатити такі штрафи. Ми всіх попередили, всі курси, що торгувати треба тільки тому, хто зареєстрований приватним підприємством, хто має дозвіл на торгівлю. Буває таке, я ж кажу, жінка, чоловік десь відійшов чи десь від'їхав, жінка торгує вже, їй треба штрафувати, тому що вона вже незаконно торгує. Були штрафи 1700, там 120 були по 70 гривень штрафи. Були такі штрафи, що людина могла сплатити його, а це ж 35 тисяч зараз чи 70 тисяч заплатити, то ж де, з чого вона буде платити? От, відповідно до нового закону, ваші інспектори більше уваги звертатимуть все ж таки на тих, хто продає, чи якої якості продукцію продає? На ринках, маю на увазі. Говорячи про даний сюжет, я хотів би, щоб ми розділяли фізичну особу
і суб'єкта господарювання. Даний закон, він прописує відповідальність суб'єкта господарювання або фізичну особу-підприємця. Тому штрафні санкції такі високі. На громадянина або на фізичну особу, який здійснює, як говорить пан директор, реалізовує свою продукцію, вирощену на агропродовольчому ринку, от, на них штрафні санкції менші і вони передбачені КУАПом. От стосовно інших отих великих штрафів, які вимірюються десятками тисяч, основні з них накладатимуться за що? Ну, я хотів би відмітити такі моменти, які з'явилися і є новими, і це досить непогано. Це невиконання вимог державного інспектора. От, законних вимог державного інспектора. Це коли був написаний припис, при цьому суб'єкт господарювання проігнорував, тобто не виконав вказаний термін даної вимоги, а це вимоги, які передбачені нормативно-правовими актами, за це передбачені штрафні санкції. Угу. Ну, як на мене, це досить доречно. А от звернула увагу на такий момент. Пропонування до реалізації або за реалізацію харчових продуктів чи кормів, які є шкідливими для здоров'я людини або тварини, штраф від 25 мінімальних заробітних плат, а відмова від допуску до здійснення державного контролю – штраф від 7 мінімальних зарплат. Виходить, якщо оператор ринку харчових продуктів знає, що неякісна його продукція, то йому простіше не пустити перевіряльників, так дешевше буде? Ну, ваше трактування має право на життя. Ну, а взагалі, насправді, він може просто відмовитися і не пустити? Чи все ж таки якісь ваші... передбачені штрафні санкції. Якщо він хоче мати проблеми, скажімо, з законом, от, і заплатити штрафні санкції, це його право. Ну, я взагалі цього не підтримую. Як це так? Є держава, є інспектор. Якщо ти чимось незадоволений, бери, роби, складай акти, пиши документи, аргументуй, чого ти не хочеш не допустити. А це говорить про те, що оператор ринку вже є недобросовісний, що йому є щось скривати. Я хотів би, щоб ми розуміли, інспектор – це теж споживач. І ми також хочемо споживати якісний і безпечний продукт. Тому говорити про упередженість інспектора чи його зловживання, що прийде інспектор і буде шукати якусь проблематику. От, інспектор визначає, чи оператор ринку дотримується вимог законодавства. А скажіть, я хочу додати до цього. Ну, і цей інспектор, він же ж не привезений з Польщі, з Німеччини, з Грузії. Він наш рідний. В нього є сім'я тут, в нього є батьки, він наш рідний. Ну, ми все винували, нам грузини прийшли, поляки прийшли, а це наші рідні. Це, кого ми виховали, того ми маємо. Але скажіть, якщо в оператора ринку, наприклад, є претензії до роботи, от нехай навіть нашого рідного інспектора, вони мають можливість до когось звертатися? Вони завжди мають це право. Вони мають право звернутися до суду, якщо вони мають якісь певні, скажімо, претензії чи бачать порушення з боку інспектора. Так само відеофіксація може бути. Мають право звернутися до вищостоящого, скажімо, керівництва. Надії інспектора. Нагадаю, ми транслюємося у Фейсбук і маємо коментар Світлани Терамісін-Фіщук. Цікавиться вона темою молока. Мовляв, багато негативу у ЗМІ стосовно деяких виробників. Хотілося б почути думку стосовно якості молока, виробленого в регіоні. Ну, дуже коротко попрошу. Що ви скажете? Ви є виробником молока? Як взагалі ви спілкуєтеся? Я вам скажу, що сьогодні в нас взагалі проблема з молоком, з виробництвом молока. У нас зменшилось на почти на 60% кількість корів. У нас зменшилась кількість м'яса. У нас зменшилось багато корів населення. По нашому тільки господарству було 1200 голів в населення, сьогодні залишилось 36. І так я дивлюся по статистиці по всій Україні. Раз є дефіцит продукції, значить є великі порушення. І тому сьогодні цей закон, я думаю, він повинен поставити все на місце, якщо
інспектори будуть до нього відноситись правильно. Ну не можна сьогодні, всі ми знаємо, є городок, моя батьківщина. Правда це чи неправда, мені важко сказати, але я був тиждень тому назад, кажу, я хочу купити згущеного молока. Ці, що мене знають, з мене сміяться. Якого? Корів нема, молока нема, є тільки машина, яка переробляє сою і робить згущене молоко. А в нас правда вже... це чи неправда, мені важко сказати. Я думаю, що там інспекції є занадто багато роботи, якщо це правда. В результаті перевірок ми зможемо дізнатися, правда це не... чи це неправда? Я рекомендував би споживачам, які купують молочні продукти, звертати увагу на маркування, де вказано, чи це є молочний продукт, чи, є, чи це є продукт з молока. А ми ще поспілкувалися із заступником директора молокопереробного підприємства Русланом Пшебельським. Давайте послухаємо, що його хвилює. Ми погоджуємося як переробники з контролем якості. Там легше прийти перевірити підприємство. Розумієте чи ні, що воно робить, як воно робить ще. Але не забувайте, що є десь приблизно 60% виробництва приватних підприємців, які працюють вдома на коліні. І фактично у нас в області біля 50% всієї молочної продукції, це враховуючи зараз стихійні ринки і все інше, це продається продукція, яка виробництво йде від приватних підприємців. Хто їх контролює, де прописано всі системи, як ми маємо їх контролювати і все інше. Пан Руслан має на увазі, скоріше всього, про незареєстроване виробництво, про так. Нелегальне виробництво. Це більш стосується питання вже фінансового контролю. Ось, що стосується Держпродспоживслужби. Значить, всі оператори ринку, які займаються виробництвом, переробкою, зберіганням харчових продуктів, підпадають під державну реєстрацію. Це, скажімо, тут досить ліберальний підхід. От, процедура реєстрації займає 10 днів. При цьому заповняється фактично аркуш паперу А4. От, присвоюється реєстраційний номер і на протязі 10 днів підприємство попадає в державний реєстр, де зазначена його назва, код і вид діяльності. І всі ці підприємства рано чи пізно, тобто з 19-го року, от, вже відповідно до даного закону, будуть заплановані для перевірок. А згадав пан Руслан ще про стихійну торгівлю. Чи в цьому новому законі прописані якісь важелі впливу на от саме стихійну торгівлю? Ні, чи ви на, маєте на до жаль, таких моментів тут немає. І ви не можете перевіряти от, якраз тих, хто стихійною торгівлею займається? Ні, ми можемо їх перевіряти, але ми, на жаль, не наділені повноваженнями штрафувати громадян, які займаються стихійною торгівлею. Це займає це стаття поліцейська. Що, на ринку? На ринку безпосередньо, на агропродовольчому ринку ми здійснюємо контроль. На стихійна торгівля – це стаття поліцейська. Ну і в нас залишається буквально хвилинка до завершення ефіру. І закон орієнтований на покращення якості продуктів харчування. Це зрозуміло. Як вважаєте ви, Іване Леонтійовичу, чи потягне він за собою здорожчання продукції? Бо ж чим якісніше… Обов'язково. Обов'язково. Ви вже аналізували, наскільки? Це буде до 30%. Обов'язково потягне. Може, ми в цьому році, може, ще другий рік ми цього не побачимо, але рано чи пізно ми прийдемо до європейських стандартів. А європейські стандарти – це якість, це санітарні норми. Обов'язково потягне, хочемо ми цього чи не хочемо. І ви підтверджуєте, Михайло Дмитрович, дійсно, що ви... я не буду говорити про здорожчання, от. Я про якість. Буду говорити про якість, безпеку харчового продукту. Даний закон, він максимально наближений до здійснення контролю, що є в Європейському Союзі. От, він вібрав найкращі, скажімо, практики. Дякую вам, що завітали. Дякую, що поспілкувалися із нами, із глядачами. Про новий порядок контролю якості харчів ми говорили сьогодні у темі дня. Всім дякую за увагу і за активність. Побачимось.